Я вирішив для вас підготувати перше відео про Тускан. Це мапа, яку додали не так давно до матчмейкінгу. Вона вже з'явилася на Faceit, але поки що тільки в Unranked режимі. Але, ну, я готовий будь-що поставити на те, що ця мапа скоро з'явиться у турнірному маппулі. Я думаю, що одразу після мейджору. Але, можливо, і раніше, хто зна. А друге, ну, вона обов'язково буде на Faceit. Я вже провів досить багато часу на, скажімо так, в процесі крафту ідей, і готовий з вами цим сьогодні поділитися. Тому не забувайте про свою вподобайку, це супер важливо. Якщо ви напишете коментар, то ви дозволите ще й алгоритмам Ютубу підхопити це відео і запропонувати його ще більшій кількості людей. Тому вподобайки, коментарі обов'язково. Ну і скидайте це відео своїм друзям, щоб коли наступний раз ви пішли катати матчмейкінг на Тускані, чи може Faceit на Тускані, ваші тімейти вже щось знали і щось розуміли. І ви разом могли реалізувати всі ці тактики. Тому що тут, ну, частіше за все потрібен якийсь тімейт. Ну або вам треба кидати всі гранати і казати, що робити всім вашим тімейтам, які не знають, що робити. Тому чим більше людей подивляться це відео, тим краще буде вам. Отже, що я на Тусканчику вже такого цікавого знайшов. Ну, по-перше, давайте з базових гранат, які потрібні для того, щоб вийти на аплен. Я, якщо що, все кидаю на 128-му тікреті, і гранати, які використовуються, де використовується jump throw, в матчмейкінгу можуть не залітати. От, наприклад, ця, да, на 128-му тікреті, я вам її показував, ви приходите от сюди, наводитесь і робите jump throw. Тобто це граната основна на аплент, яка дозволяє вам вийти з котів от звідси, да? Ну і вам, власне, нічого тут не заважатиме робити всі ваші подальші справи. Ну це, типу, найголовніша граната для виходу на А. На 64-му тікреті вона кидається по-іншому, і я це робив у попередньому відео, тому його подивіться. Які є ще альтернативи, да, ось цьому диму? Я у себе на трансляції, на моєму стрімі, я шукав багато гранат. І от, наприклад, мені підписник прислав отаку. Тобто приходите от сюди. Бачите, оцей зелений такий листочок. На його верхню частину наводитесь. Затискаєте А, тобто стрейф ліворуч. І робите jump throw. Що робить ця граната? Ця граната падає ось сюди. І відкриває для вас нові можливості в плані того, як, ну, підійти поближче з котів. Да, зайняти якісь позиції, тут когось розпікати, залізти на ящик, таким ванвейчиком скористатись. Ну, коротше кажучи, вона створює для вас простір, а для захисту вона максимально некомфортна, тому що ви під неї не зможете, ну, через цей дим не зможете контролювати, що там відбувається на котах. Власне, тому ось ця граната, вона супер проста і максимально корисна може бути. Але що ще тут важливо, ти коли граєш Тускан, ти розумієш, що в тебе, ну, йде файт за ось цю зону, за ось цю рампу, або, ну, як більшість людей називало це в 1.6, коти. Тут насправді навіть є отакий кетбір, да, тобто тут, в принципі, ця назва, вона залишається актуальна, тобто якісь коти тут все ж таки є. Так от, що тут важливо розуміти? Тут є дві стінки. Да? Перша – це ось ця стіна, да, яка зі сторони захисту виглядає от, ось таким зеленим будиночком. Да? І з цього боку, ну тут просто, типу, як небо над цією стіною. Що важливо? Важливо те, що флешка, вона летить над цією стіною як за захист, так і за напад. І кожна з цих флешок, да, от за захист вона взривається тут, за напад вона взривається тут, вона допомагає вам боротися за ось ці коти. Тому ось ці флешки супер важливі. Наприклад, ваші тімейти йдуть займати коти. Да? Ви йдете останніми, ви можете прийти там куди завгодно тут і просто над цією стінкою, де завгодно, просто кинути флеш. Да? Ця флеш, ну якщо хтось з захисту захоче загресувати, ну ви бачите, де вона взривається. Тобто ця флешка, вона нейтралізує суперника, який намагається вам тут нав'язати якусь боротьбу, там, наприклад, отак от зіграти намагається, да, проти вас. Тобто він сліпий, вашим тімейтам дуже легко з ним розібратися. Аналогічна ситуація, якщо ваш тімейт за захист, да, наприклад, хоче зіграти агресивно, кидає молік або дим, ну от, наприклад, звідси, да, можна кинути там отакий от дим. І хоче він там от якось агресивно зіграти, от сюди підпушити і тут щось якось розірвати, да, їх. Ви можете, от орієнтуючись на ось цю зелену будівлю, просто от звідси, з досить безпечної позиції, просто отак от десь там в район неї кидаєте. Ну, головне, щоб через стінку перелетіло, бачите? Всі ці гранати, вони ось тут взриваються і сліплять всіх, хто ось тут намагається захищати від якоїсь агресії. Усі позиції навіть отака. Вони всі будуть сліпі,
Просто тому, що ви кидаєте ось цю флешку. Тому ось ця стінка магічна, вона для нас тут є основна. Яка ще магічна стінка номер 2 при виході на аплент, це ось ця. І вона знову ж таки працює в два напрями, і для нападу, і для захисту. Наприклад, ви за напад, вже контролюєте коти, да, ви тут вже вийшли, вже хочете розкидати і вийти, вже полетів там якийсь дим. Значить, ви можете значно полегшити собі вихід за рахунок ось такої флешки. Приходите от сюди, знову ж таки, в цей кут, безпечна позиція абсолютно. І бачите ось цю таку темну частину каменюк, на неї наводитесь і робите джамп-троу. Ну, це навіть, я думаю, залетить і на 64-му тікриті теж. Тобто там з запасом, да? Що робить ця флеш? Вона летить. І над стіною отут вона взривається. Ось тут. Тобто будь-який захисник аплент, який стоїть тут, який стоїть, наприклад, тут, який стоїть навіть тут, або, ну, там, ще на безлічі позиції, там, якісь дальні позиції, така. Ну, така навіть позиція теж сліпне. От, ну, хоч ненадовго, але все одно, ну, трошки вона втрачає зір, так? Ну, і чим приємна ця флеш? Це тим, що вона вашим тімейтам, вона абсолютно жодних проблем не створює. Тобто, вона суперкомфортна просто для того, щоб вийти. Єдине, що вона не сліпить, це, очевидно, позицію ось тут. Тому, ну, дуже простий ємолік об цю стіну, куди завгодно його кидаєте. У мене я морик забув взяти, але ну тут і диму ясно, що просто об цю стіну кидаєте, і ось тут воно все буде горіти. Ну і власне, всі позиції теоретично, які можуть бути на А, вони будуть або сліпі, або горіти. Тому, власне, так це і працює. Але цією магічною стінкою можна скористатися і за захист теж. Наприклад, у вас є гравець отут на ближній позиції на котах. Да? Ну отут от йому подобається грати. Ну, не найгірша позиція, в принципі, і от від цієї флешки, до речі, не сліпне. Тобто треба якась інша. Але він чує тут гравців, які готують вихід, і хоче на них увірватись під флеш. І саме через цю магічну стінку ви можете дати йому цю флеш. Наприклад, ви знаходитесь тут, да? Можете орієнтуватись по цьому ліхтарю, на нього навелися, з шифта, ну, на шифті декілька кроків робите, і там, джамп-троу, наприклад. Да? Тобто головне, щоб воно перелетіло за цю магічну стінку. І от, наприклад, так, як я кину, воно буде достатньо, можна там не на шифті, можете це робити, в принципі, це флешка така, яка, ну, з запасом, ну, єдине, що от коли на шифті кидаєш, то її менше видно буде, вона десь тут уже спалахне. Ну і, власне, навіть якщо без шифта, то, прикиньте, от ваші суперники тут знаходяться, флешка летить, бог знає звідки, її абсолютно не чути, ну і це ідеальна флешка, щоб ваш тімейт звідси увірвався і знищив суперника. Також для захисту апленту я придумав такий молік, який на старті, от ви, наприклад, біжите на коти, да, ви перший гравець, в районі ось цього люку ви наводитесь на ось цю зелену частину стінки, да, і на ходу просто кидаєте, це просто, щоб вам було комфортно починати раунд, скажімо так. Тобто цей молік, який ідеально закриває всі виходи, да, і над яким ви можете там ще навіть і пікнути, але вас навряд чи тут хтось заражить. Тобто це така максимально комфортна гранатка, ну, її легко запам'ятати. Можна навіть таким самим чином приблизно і дим кидати. І воно тут буде ідеально все, ну, якщо в молік, да? Якщо без моліка, то він там полетить трохи далі, я вже показував, як він летить. Отже, це теж такий корисний момент для вас у процесі захисту котів. До речі, я думаю, що і ви, і я, і більшість програвців вже не може дочекатися, коли Тускан з'явиться у пулі на великих турнірах. Але поки що ми там будемо спостерігати цей смердючий міраж. Ну, не про це. Розкажу вам про найближчий турнір, крупний такий, який стартує. Це зовсім скоро, 31 серпня, ESL Pro Liga, новий сезон. Давайте зайдемо на перематч. Навіть і Віталіті явні фаворити. Але я хочу взяти такі коефіцієнти побільше на те, що вони виграють 2-0. В матчі NIP Fnatic, насправді, хочу поставити на те, що Fnatic виграють як мінімум одну мапу. 1.68 теж кеф, який добиває наш зірковий експрес на перший день ESL Pro Ліги. 40 гривень, як завжди, можлива виплата 177, якщо всі ці три ставки зайдуть. Заходьте на перематч, як до себе додому. Посилання для вас з бонусом плюс 100% до вашого першого депозиту чекає, не дочекається в закріпленому коментарі під цим відео. Не соромтесь, натискайте, реєструйтесь і вигравайте. Ну а ми повертаємось на Тускан. Що ще можна зробити для захисту на апленті? Ми також з хлопцями багато практикували цей момент. Наприклад, на еко можна взяти пістолети і от сюди в коннектор забігти і зарашити так званий другий мідл. Тобто ось цю зону. Ну, от вирішили ми з хлопцями назвати її другий мідл. Отже, як увірватися сюди
Можна це зробити навіть синхронно з вами, або трошки пізніше хтось з котів увірветься сюди. Ну, коротше кажучи, оці агресивні маневри можна робити. Але їх можна робити під флешку. От таку флешку запам'ятовуєте, приходите от сюди в цей кут, бачите от таку от пляму, я не знаю, чи це кирпичик такий. Ну, коротше, його дуже добре видно. Підходите, навелись на нього і зробили джамп-трол. Да? Це така ідеальна флешка. Ви можете кидати її якось по-своєму, тобто там можна з запасом, можна просто прийти її отак от швирянуть і теж нормально буде. Тобто в чому прикол саме ось цієї флешки, яку я кидаю, да, от, яку я натренував, вона сліпить дуже багато позицій ось тут на другому міллі. Вона прилітає, бачите, ось тут, на горі, і де б не знаходився ваш суперник, навіть якщо от він вас тут чекає, або навіть якщо він чекає вас отут. Ну, ненадовго, але все ж таки він буде сліпий. І також максимально приємно те, що під цю флешку, якщо її кидати, то вам самим, тут тим, хто пушить, нічого не загрожує, тому що вона над вами і за вами зривається. Тобто ви не осліпнете від неї. Так само, як і гравці, які пройдуть з котів, да? Якщо вони будуть отак от, ну, та навіть якщо будуть дивитися на неї, тобто тут стінка, ця арка, вона заважає вам осліпнути. Тобто це супербезпечна флеш для піджиму другого мідла і для того, щоб агресувати на другий мідл з котів чи з конектора. Ну, з конектора швидше. Тому рекомендую це робити саме звідти. З котів максимум один. Я відправляв одного і все. Добре, це що стосується захисту на апленті. Як заходити на аплент? Тобто можна просто заходити там з котів або з вентиляції, ну там з тунелів. Але ну, тунелі, якщо чесно, я думаю, дуже мало хто буде використовувати, тому що дуже довго йти через них. Тобто максимум там буде якийсь люкер, але ну, типу, ти відкриваєш двері, ти даєш про себе знати, тому ну, це буде дуже рідко працювати. Я думаю, це дуже легко якось законтрити. От. Тому основні варіанти виходу на аплент – це через коти і через мідл. Мідл тут надзвичайно цікавий, тому що тут така специфічна зона, за яку треба боротися, і яка буде такою активною зоною, скажімо так, різних дій. Так от, на аплент, щоб зайти, нам треба відрізати ось цю зону. Відрізати цю зону, ну, я собі уявляю тим, що можна отаким димом, ну, і, наприклад, там якимось отаким, да? Тобто такі дві гранатки, які нам повністю все закривають. Можна обійтися тільки одним оцюди в КТ, але то вже таке собі буде. Ну і не забуваємо про те, що може лежати ще отакий дим теж. Ну тобто ось так ви через мідл собі, от завдяки трьом димам, ви можете собі прям дуже приємно гарантувати вихід на А-сплітом. Але, ну як кидати, ну ось цю гранату я показав, як кидати ось ці гранати, давайте покажу вам всі варіанти, які я на даний момент знайшов. Отже, з руки. Щоб кинути з руки, наприклад, приходите от сюди в цей кут, від цього чорного віконечка опускаєте вниз до цієї лінії, просто кидаєте. Гранатка ідеально залітає, закриває вихід з КТ, причому так широко, приємно. З цієї ж позиції, бачите ось цей синій контейнер, він розділяється лінією, і от посередині ось цього квадрату, ось цієї сторони цього квадрату, просто трошки лівіше кидаєте, і у вас, типу, як другий дим. Да? Ну і от в результаті, давайте покажу вам, як це виглядає, коли кинуто дві гранати одночасно. Ось вам, будь ласка, стіночка, за якою тут нічого нікому не видно. Ну і вже з нею можете заходити поближче тут сюди і грати в аплент. Як захист тут працювати в такій ситуації? Ну, мабуть, треба експериментувати з флешками, там, наприклад, ось таку, ось з цього кута, об цю стінку через цю пляму, даєте ось таку флеш, вона отут вилітає, і ви під неї там когось намагаєтесь вбити. Знову ж таки, можна знайти тут варіанти флешок, такі, які буде видно менше, але то вже, скажімо так, для серйозних якихось професіоналів. В принципі, тут будь-яка флешка. Головне вам комунікувати, куди ви її даєте. Наприклад, там гравцю, який відповідає за коти, можна там цю флеш витратити і кинути там якось отак, да, і під неї там вже після цієї флешки пікати. Тобто ось ці таймінгові флешки, тут, які на комунікації кидаються, вони, як на мене, важливі тут будуть при захисті мідла 100%. І якихось альтернатив і варіантів тут я не бачу, тобто через стінки, там, через гору якось їх не кинеш, там, звідси ніхто вам їх кидати теж не буде, тому ось такі є ідеї. Отже, як кинути ще ось ці гранати за напад? Я знайшов таку ідею, значить приходите ось тут до букви Е,
Да? І ось тут, там, де ось ця частина дверей з цією перетинається, є така от лінія, от по ній рівняєтесь. Потім знаходите оцю чорну пляму. На неї навелися, зробили jump roll. Знову ж таки, нагадую, що це тільки 128 tick rate, тому що на 64-й, ну, якщо вам цікаво, шукайте самі. Але ось дуже, дуже стабільна, проста граната, яка так само відрізає вам КТ респ. Але ось цю, все одно треба якось кидати вам звідси. Як альтернатива, така супер задроцька, можна кидати ці гранати звідси. Тобто тут ось ці байдарочки, чи що це, чи каноя, вибачте, експерти по цим питанням. Можна ось цієї зони, вона дуже близько до теревського респауну, тому можна якісь швидкі раунди тут робити. Тобто тут орієнтуватись я пропоную по ось цій тіні. Якщо у вас тіні вимкнені, то вмикайте. По літері К, да, отут робите на шифті декілька кроків на шифті і кидаєте, орієнтуючись на літеру К. Граната, в принципі, летить те саме місце. І якщо вам, у вас є бажання кинути ще й другий дим звідси, то я пропоную ось такий варіант. Тут є такий куточок ось цієї тіні, бачите, отут вона от так пішла, а ось тут саме кут цієї тіні. І знову ж таки, літера К можна навіть, ну, так, один-два кроки максимум. І теж на шифті я роблю, щоб воно залітало. Воно тут б'ється об стіночку і падає сюди. Ну і, власне, у комбінації з просто звичайним димом в КТ теж виходить така досить не ідеальна, але все одно стінка, яку можна кинути ще й звідси. Тому використовуйте, власне, ці гранати теж. Ось ця зона мені дуже подобається, з неї дуже круті флешки можна кидати. І флешки ці нам дуже знадобляться для того, щоб робити ранню агресію за напад ось тут, щоб з квадрату вилітати от сюди і стрілятися тут з суперниками. Десь по таймінгу ви опиняєтесь десь тут, коли ваш суперник опиняється десь тут. Тому, в принципі, у вас дуже можливий, якщо він грає агресивно і ви граєте агресивно, у вас дуже можливий тут крайній файт. І як його виграти? Виграти його можна за допомогою флешок, тому я вам їх показую. Отже, перша флешка летить, ну, в принципі, так само, як і дим в КТРС, який я вам показував. Наводитись на літеру К, або насправді можете наводитись от сюди, тобто тут, ну, флешки, вони летять чудово, і не треба суперточно їх наводити. Головне, ось з цієї зони, не доходячи до цих сходів, ось так от, декілька кроків, і флешки летять. Куди летять ці флешки? Флешки ці летять ось тут, через цю будівлю, і гравці, які біжуть от сюди, вони від них повністю сліпі. І тому будь-хто, хто допомагає гравцю, який йде близько грати, наприклад, тобто ось тут гравець стоїть, чекає, да, на вас, він сліпий, тут гравець теж сліпий, та навіть гравець ось тут, ну якщо він там за віком стоїть, от якось так стоїть, він все одно втрачає трошки зору свого. І власне, ось ці флешки, вони сліплять гравця, ну десь до сюди. Да? Якщо ти вже спустився вниз, пройшов, то тут тебе вже захищає ця будівля. І проти ось таких гравців, які йдуть сюди, необхідно кидати іншу флеш. І ця вже флешка, яку має кидати ваш тіммейт, і він має розуміти, що він її кидає. Тобто він, наприклад, іде і об цю стінку, об її ось цю ліву частину, на ходу просто кидає. Тобто, наприклад, отак от він біжить, дістав флешку і ось так от кинув. Все. Ця флеш взривається ось тут. Гравці, які йдуть близько займати, від неї сліпнуть. А вам, виходячи, да, звідси, можна навіть низом, ви, якщо дивитесь префайром от в зону, де є ваші теоретичні суперники, да, ви від цієї флешки аж ніяк не сліпнете. То можна тут експериментувати, можна кидати якось отак, але все одно вона за стінкою для вас, да, і вона для вас абсолютно не небезпечна. А уявіть, що робити гравцю, який іде отак, і йому прилітає в обличчя така флеш. Ну, тобто, в нього тут варіант або десь ховатися, або відвертатися, і, власне, завдяки цьому ви і виграєте ось цей ранній файт тут. Плюс флешки, які кидаються звідси, вони сейвлять вас від гравців, там, наприклад, ЗВП, які будуть страхувати свого гравця, який займає ближню позицію. Тому, власне, ось файт в мідлі, я собі уявляю так, що він буде вигриватися саме флешками, тому захисту тут, ну, дуже необхідно викидати ранній молік, якось тут від цих флешок вивертатися, коротше, тут буде їм дуже складно. І ось цю агресію, яку багато хто зараз все ще собі дозволяє тут в мідл, ну, одна флешка зупиняє, тому не забувайте її кидати.
Також, поки ми тут, покажу вам фішечку, яка теж для захисту тут, я думаю, знадобиться. Знайшли ми її теж у мене на Твічі в прямому ефірі. Коротше кажучи, можна прийти от сюди, присісти, бачите ось цей квадратик, в нього навестися. І граната застріє отут в ящику. І, власне, для вас це відкриває можливість бачити ніжки суперників, які виходять. Ваш же суперник, який звідси виходить, ну йому треба тут присідати, а якщо він не присідає, то він нічого не бачить. І, власне, тому ця граната, вона дуже прикольна, і навіть звідси буде видно ноги ваших суперників. Тому, якщо хтось там є якісь нереальні задроти, хто шукають гранати, ну, раджу вам знайти гранатку, яка летить десь там приблизно звідси, і так само залітає там якось в цей ящик. Ну, бачите, в мене не залітає, то для цього треба трошки потренуватись і знайти ось цей лайнап. Якщо хтось знайде, буду дуже вдячний, якщо скинете мені в телеграм-канал десь там в коментарі, або десь в твіттері, в інстаграмі, коротше кажучи, десь мене знайдіть і покажіть, якщо знайдете цю гранату. Я думаю, що її рано чи пізно хтось знайде. З мідлом, аплентом, котами, конектором трошки розібрались. Давайте рухатись в напрямок квадрату, без сайту, шорту, вікна і так далі. Значить, перше, що хочеться зробити, коли заходиш на Тускан, це знайти дим, який би він різав оце вікно. І проблем стало б значно менше одразу. Отже, щоб його кинути, ну я довго шукав якісь прості варіанти. Найпростіше, як на мене, це прийти от сюди. Головне, щоб вас звідси не вбили, там, не знаю, відкиньте якісь болі ходить, ще щось. Потім знайдіть ось цю частину вікна, бачите, така темненька якась там штучечка, і від неї приціл ліворуч до зеленої частини фасаду. Ну, потім після цього нам треба затиснути W на декілька секунд, поки ви не відчуєте, що ваша моделька почала рухатись. Як тільки ви відчули, що вона рухається, натискаєте Jump Throw. Оце відбувається майже миттєво. Ну і цей дим, він прилітає у віконечко сюди, ідеально, жодних ванвеїв, проблем і так далі. Власне, якщо ви знайдете якийсь варіант простіше, то пишіть, тому що мені не вдалося. Отже, що потім можна робити от з цим димом, я думаю, ви самі розумієте, там вже вихід на Б і так далі, придумати ви зможете. Отже, тут ще з шорту кидається декілька гранат вже безпосередньо на Б-сайт. На Б-сайті у нас найголовніші місця, які потребують задимлення, це дев'ятка. Тобто ось цей балкончик. Ну і простір під ним. Там, не знаю, хелпа, КТ, хто як називає. Але, ну, от захист іде допомагати виходу саме сюди. Отже, з шорту є дуже два простих дими, які кидаються на будь-якому тікрейті. Приходите на середину ось цієї труби. Бачите, ось листочок і ось листочок. Власне, верхівка першого листочку – це дим на дев'ятку. Верхівка цього листочка – це дим хелпу. Ось дев'ятка, ось хелпа. Також суперпростий дим на 128-му тікриті кидається звідси. Це якщо ви вже контролюєте банан, можете просто прийти в цей кут, навестися на ось цей ліхтар і зробити jump throw. Це дим теж в хелпу, залітає ідеально, суперпрост. Також при виході на Б нам безумовно треба якось замолити і спалити ось цю зону, тому що на цих ящиках там дуже багато неприємних суперників може бути. Вони можуть грати ось так, можуть грати ось тут знизу. Ну, коротше кажучи, ось це бажано якось моліком знищувати. Ну, я знайшов такий варіант, якщо ви вже там більш-менш безпечно себе почуваєте, то приходячи в цей кут, бачите, ось ця зелена частина, це якесь віконечко, да? Хвірточка якась. На неї наводитись. І, власне, у вас молік горить так, що у вас і тут зона горить, і отут все горить. Єдине залишається ось тут позиція, яка, ну, яку достатньо легко вже все ж таки перевірити. Вона не така складна, як здається. Що стосується захисту, то на банані з цим досить складно. Тобто, по таймінгам ви тут дуже програєте, і, ну, максимум, що ви можете задимити, це от початок банану. Власне, ось бачите цю зелену будівлю, як тільки вона закінчується, на початок ось цього сірого фасаду, на ходу наводьтесь і кидайте гранату свою. Частіше за все вона буде більш-менш нормально прилітати, вона може залишати геп тут, можливо буде залишати геп тут, але, ну, в мене частіше за все насправді падає більш-менш ок. Тобто цього вистачає для того, щоб гравці нападу себе тут не почували як у себе вдома. Власне, це перший такий варіант, як можна зупинити там хоч когось, хто займає ваш банан. Тут, до речі, блін, я ж застрибував якось, так. Ось тут можна застрибнути на цю штуку. І таким чином зачистити гравця тут. Це як альтернатива для тих, хто буде заходити на Б, можливо, там не всі зрозуміють.
Ну і, в принципі, що стосується B-сайту і його розкидки, то, мабуть, для початку цього буде достатньо. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій YouTube-канал, шукайте мій Twitch в описі під цим відео, донатьте на ЗСУ і приходьте обов'язково на благодійні аукціони у мене в телеграм-каналі. Я там майже кожен день їх проводжу. Можна за донат на ЗСУ 50, 30, 40 гривень виграти собі якийсь коштовний скін. От, наприклад, от ось цю бабочку, яку мені надав підписник, або ось ті самі обмотки у цій рукавиці, або ось цей калаш, або ось цей глок. Коротше кажучи, купу скінів я буду розігрувати, і 100% грошей з цих лотерей і аукціонів я передаю на потреби наших Збройних Сил, щоб вони якомога скоріше принесли нам свято перемоги в наш край, в нашу країну. Дякую вам дуже за увагу. Всі посилання в описі під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні!